В Австралії офіціантка врятувала відвідувачів ресторану від величезної ящерки. Здоровенний варан забрів до зали і кружляв поміж столиками у пошуках виходу. 25-річна студентка із Франції сміливо схопила непроханого гостя за хвоста і витягла на вулицю під аплодисменти відвідувачів. Дівчина казала, не злякалася, бо чомусь вирішила, що то собака. Та й боїться вона лише павуків.